непродовження контракту з Ковалем – це мало. Гроші хай верне. 1,5 мільярда гривень премії, які собі заплатили, вернуть до державного бюджету. Вивели в офшори. Вони сьогодні роблять його козлом відпущення. Типа, що от ми його звільнили з посади, а гроші де? Вкрадені в українців гроші. По 6 мільйонів гривень зарплати кожен місяць і 1,5 мільярда гривень премії. Тому звільнити його з посади мало. В тюрму посадить, поки не верне виведені в офшори гроші. І він, і керівництво «Нафтогазу». Вчителям, лікарям кажуть, грошей немає. На суддів, на прокурорів, на керівників державних компаній космічні зарплати, гроші є. Хватить народ дурити. Чому мільйонер Коболєв повинен платити таку ж податки, як медсестра у школі із своєї копійчаної зарплати? Латають державний бюджет за рахунок самих нужденних, за рахунок самих бідних.